Близько тисячі учасників профспілок Харкова вийшли на всеукраїнський мітинг «Хвиля гніву». Із плакатами та гаслами вони протестували проти нового законопроекту про працю. Детальніше у наступному сюжеті. Друга дня на Майдані Конституції – близько тисячі людей з плакатами та прапорами. Представники профспілок Харківщини вийшли на протест проти законопроекту номер 2708 про працю, ініціатором якого став Кабінет міністрів та міністр розвитку економіки Тимофій Милованов. У профспілках вважають, що він порушує права людей на працю. Той баланс, який був, його нема. Раніше це був збалансований закон. На сьогоднішній день більшість прав віддається роботодавцю. Держава відмовляється від того, щоб захистити людину працю на рівні держави, і віддає ці права роботодавцю. Нормативно-правові акти, які будуть видаватися роботодавцям, вони будуть вище норм, які дає закон про працю. Тому це віддається на відкуп роботодавцю. Із 99 статей, поданих у законопроєкті, найрезонансніша – це безпричини і швидке звільнення працівників займаної посади. Нові закони – це взагалі рабські закони, скажімо так. Там практично простий робочий не виден. Тобто руководитель, який управляє тим чи іншим підприємством, він в будь-який момент може уволити людину. Человеку нужно выйти за ребенком по уходу, не устроит это руководитель, он скажет, все, ты мне не нужен, до свидания. Вот я хозяин или я руководитель предприятия, все, я царь. Для меня больше никто не существует. Профспілки вимагають зняти законопроект з розгляду у парламенті. Доєднались до цих вимог і представники опозиційної платформи «За життя». Нові законодательные акты фактически призваны защищать интересы только работодателя, то есть того, кто и так сидит на деньгах. То есть лишают людей возможности защищаться, в буквальном смысле слова. Дают возможность увольнений, фактически, то есть, ну, не так, как даже было при старом законодательстве. Да, действительно нужна трудовая реформа, но она должна быть взвешенной. Хвиля гніву – таку назву має акція, прокотилась сьогодні по всій Україні. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Щодо нового трудового кодексу висловилась і Юлія Світлична. Пост цього приводу вона залишила на своїй сторінці у Фейсбуці. Щодо Трудового кодексу, ситуація навколо можливих змін трудового законодавства однозначно загострюється. Низка подій по всій країні в останні дні тому підтвердження. Вважаю прийняття відповідних законів у запропонованих Кабміном редакціях неможливим. Безумовно, чинне трудове законодавство потребує змін, без сумніву. Але змін, які забезпечать справедливий баланс інтересів роботодавців і соціальної захищеності працівників. Саме в цьому має бути суть реформи. Саме це – європейський підхід, а не механічне спрощення процедур. Так, питання складне, завжди і всюди хворобливе. Досить згадати масові протести в Німеччині, Франції, Угорщині та багатьох інших країнах. Вимагає професійного підходу, виваженості рішень, серйозної дискусії з бізнесом, інвесторами, профспілками і в цілому з суспільством. Юлія Світлична.